Перехрестя. Чотири дороги. На їхньому перетині істина. Методи пропаганди ворога. Чи можливо встояти перед нею? Чи є протидія? Чи буває пропаганда корисною? Це ток-шоу «Перехрестя» з Христою Равлюк. Я рада представити гостей нашого ток-шоу. Бореться з російською брезнею та фейками вже понад 10 років. Виконавчий директор StopFake Руслан Дейниченко. Вітаю вас, пане Руслане. Як пропаганда впливає на підсвідомість людини, розкаже політичний психолог Світлана Чуніхіна. Вітаю вас, пані Світлана. Дякую, що ви сьогодні з нами. Як Росія створює фейки та чи ефективні вони, поділиться із нами редактор програми «Фактчек перевірено», інформаційний аналітик Андрій Матвіїв. Вітаю вас, пане Андрію. Також ми сьогодні чекаємо Тараса Загороднього, політтехнолога в студії, який доєднається до нас згодом. Пропаганда – перша асоціація зло. Вона згубила тисячі життів без жодного пострілу. Її використовували всі диктатори. Без пропаганди не існував жоден тоталітарний режим. І російський, зокрема. Тоталітарна пропаганда, от як це там відбувається в Росії, що сказати, всі українці фашисти. Ну, це ж, тобто, будь-які критичному аналізу то таке твердження не піддається, це дурня. Але що це твердження, чому воно працює? Тому що воно дозволяє людині просто ввімкнути базові, на жаль, які в нас є негативні риси, ксенофобію. Всі чужаки, я їх боюся, вони всі погані. І, власне, пропаганда в усіх війнах, вона намагається зробити з супротивника образ не людини, що це то якась тварина, у якої немає ніяких неморальних, нелюдських рис. І, власне, тому одна з функцій пропаганди, ось таке, це якраз вивільнити оцю, ну, скажімо, темну частину нашої природи, яка є у будь-кого з нас. Нейробіолог Сергій Данилов каже, головна ціль пропаганди – змусити вас не ставити запитання. Російська диктатура створила умови, в яких інакодумство супроводжує покарання. Не лише з боку влади, а й з боку суспільства. В російську пропаганду про те, що в них все гаразд, більшість людей, яка там живе, не вірить. От коли дивишся соціологічні якісь там опитування, які, звісно, якісь там дуже викривлені, але щось там намагаються робити. І коли у людей намагаються запитати, а що ви думаєте, там українці насправді фашисти, люди не хочуть на це запитання відповідати, тому що вони підсвідомо, навіть не підсвідомо, вони майже на рівні свідомості розуміють, що вони не зможуть на це запитання адекватно відповісти. Угу. Вони просто підтримують це твердження з точки зору самозахисту. Тобто зламати цей наратив, ну, насправді дуже неважко, але для цього їх треба відключити від цих інформаційних башен. Панове, тема цікава і тема не до кінця вивчена, і, як на мене, наразі недооцінена в нашому суспільстві. Пане Руслане, як вважаєте ви, наскільки, власне, методи пропаганди, які найчастіше використовує ворог, і наскільки дооцінена чи недооцінена пропаганда зараз? Ну, я думаю, що все-таки дооцінена, порівняно, якщо ми будемо порівнювати з нашими сусідами, Східна Європа, держави колишні Радянського Союзу, республіки. Я думаю, що Україна тут на першому місці по тому, як суспільство захищене. І по медіаграмотності. Просто ми найбільше і найдовше під впливами російської дезінформації і пропаганди. А як мінімум з 2014 року ми відчуваємо і боремося з пропагандою в різні способи. І тому я би сказав, що порівняно з нашими сусідами, ми найкраще підготовлені, найкраще захищені. А чи все у нас окей, чи все ідеально? Звичайно, ні. Тому, тим більше враховуючи, що ворог, який проти нас працює, він підступний, він не стоїть на місці, він постійно змінює тактики і підходи. Пригадайте, 22-й рік, початок війни,
які були наративи, братські народи, і ми йдемо вас визволяти. Зараз про це ніхто не говорить. Вони забули про біолабораторії, забули про гусей модифікованих і якихось там кажанів. А зараз вони відкрито говорять про те, що вони хочуть знищити Україну. А до 2014 року взагалі помічали пропаганду? Ну, звичайно. Те, що після зрозуміла позиція, вже почали помічати. Наскільки до 14-го помічали? До 14-го помічали, але точно недооцінювали. І я думаю, що починаючи з 14-го року, коли ми зрозуміли, які це несе загрози для країни, для безпеки і для громадян, лише тоді почали звертати увагу. Але це також було непросто. Пригадайте, який був спротив, коли тодішня влада запропонувала заборонити російське телебачення, пізніше заборонити російські соцплатформи. Нас не розуміли ні західні партнери. Ну тут в Україні голоси лунали. Я пригадую, як Сергій Лещенко тоді звинувачував Порошенка, що Порошенко, мовляв, хоче закрити ВКонтакті, тому що там ВКонтакті розмістили картинку, де син Порошенка з надписом «Росія». І було дуже багато людей в Україні, притомних і адекватних, які казали, що ні, ну не можна забороняти ВКонтакті, однокласники, це ж цензура. Зараз ми, звичайно, розуміємо, що всі ці рішення були правильні, можливо, навіть запізнілі. Але це усвідомлення, на жаль, прийшло дуже пізно і, на жаль, дуже дорогою ціною для нас. Це правда. Запрошую до нашої студії Тараса Загороднього, політтехнолога, керуючого партнера Національної антикризової групи. Доброго вечора, пане Тарасе. Добрий. Дякую, що ви сьогодні з нами. Пані Світлана, як людина може захистити себе від впливу пропаганди? Залежить від того, в якому суспільстві вона живе. Якщо ми говоримо про російську пропаганду, яка впливає на українців, і ми знаходимося тут, в суспільстві, яке перебуває перед ворожою атакою, жорсткою. Це одна ситуація. Якщо ми говоримо про росіянина, яке живе в тоталітарному закритому суспільстві, це інша ситуація. І третя ситуація, якщо людина живе в відносно безпечному світі, європейському, у вільному світі, де є простір для діалогу, для постановки запитань, в тому числі незручних, це третя ситуація. І там пропаганда працює, і там вона є небезпечною. Я б не стала розкидатися універсальними засобами протидії, їх напевно, не існує. Я думаю, що тут, як з усіма маніпуляціями, коли ми, психологи, говоримо, як захиститися від маніпуляції, перше, що ми починаємо, це треба бути свідомими того, що вони існують, що зараз тобою маніпулюють, і ти в небезпеці, і ти маєш бути пильним. То я думаю, що, як сказав колега, з цією умовою ми впоралися, ми зараз достатньо пильні і розуміємо, що війна йдеться не тільки зброєю, ракетами фізичними, все таке інше, війна йде словами, образами, емоціями. Ми стали медіаграмотними, як це люблять говорити. Принаймні, ми вивчили цей термін. Принаймні, ми знаємо, ліглі в правильному напрямі, скажімо так. Медіаграмотні, напевно, ми навряд чи. Ми не можемо від себе зараз вимагати медіаграмотності, тому що ми в дуже в такому розбалансованому стані, і ми споживаємо інформацію не тільки з інформаційною метою, а й з терапевтичною в тому числі. І тут чиста медіаграмотність, мені здається, бути не може. Ми маємо розуміти, що наше споживання інформації, воно багато цільове, скажімо так. Але пане Андрію, якщо людина відсутня в інформаційному і політичному просторі, це вбереже її від пропаганди чи навпаки посилить? Тобто не цікавиться людина інформацією, політикою, не дивиться телевізор. Ну, таких зараз багато, бо люди, навіть я в своєму оточенні зустрічаю людей, кажу, не дивимося телевізор, не читаємо новин, втомилися. Ви знаєте, я дуже люблю визначення, от є такий професор Почепцов, всі знають, гуру інформаційних війн, і він говорить про те, що пропаганда сильніша за всіх нас. І мені дуже є, так само подобається визначення, що от певне порівняння пропаганди із радіацією. Тобто ти можеш в неї не вірити, ти можеш від неї ховатись, роби що завгодно, вона на тебе впливає. Тобто за будь-яких умов на будь-яку людину ви вважаєте, що впливає пропаганда? Ну ви знаєте, що анекдоти, да? Вмикаєш праску, а там новини. Да? Тобто в інформаційному, в нашому сучасному суспільстві вже відгородитися від інформаційного потоку нереально.
Ті люди, які кажуть, що я не дивлюсь телевізор, ну, вони не дивляться телевізор в тому класичному розумінні. Вони вмикають свій планшет. Ви маєте на увазі серіали? Ну, новини, да? Там новини, можливо, серіали, я не знаю, там, що там, ми звикли, да, до поняття телебачення, такого більш класичного розуміння. Для них інформаційний світ – це умовно TikTok. А жодне телебачення зараз не може порівнятися з кількістю інформаційних маніпуляцій в Тіктоці. Ну, це просто, це, я не знаю, це якісь неймовірні масштаби, що відбувається в соціальних мережах в плані пропаганди. І коли вони кажуть, що я там відгородився, ну, не від, ну, або вимкнув взагалі інтернет, електрику і дрова колиш себе на городі, на дачі, ну, можливо. І то знайдеться якась сусідка в магазині, яка почне розповідати, а ти знаєш, вчора в новинах розповіли, так, і понеслася оця вся історія. Тобто вмикаєш праску, а вона не гріється. І почалася пропаганда, ти починаєш собі придумувати, а чому вона не гріється, чому немає електрики, куди її продали. І в якій кількості її імпортують. Хто її вкрав. Пане Тарасе. Як, в якій моделі співіснує політика і пропаганда? Вони без один без одного жити не можуть? Можуть. Що, політика? Так, політична, пропаганда в політиці. Давайте так вас запитаю. Ну, політика, по суті, є. Там, ну, використовуються прийоми, які використовуються в пропаганді. Тут питання в тому, наскільки сильно вони використовуються, наскільки вони маніпулятивно використовуються, м'яко використовуються. Ну, зазвичай в політиці, в залежності від аудиторії, ну, для більш розумної аудиторії, можуть випустити, наприклад, дуже розумну людину, яка може вам розповісти доступними методами. Ну, я, для прикладу, от російську пропаганду візьму. От, наприклад, всі знають таке поняття «хороший русский», там, mm-hmm. які виїхали за кордон і імітують брехливо. Роблять вигляд хороший. Грамотно робить, не слід недооцінювати росіян. Ну, наприклад, там Собчак, да, там Ходорковський, все інше. Якщо от уважно послухати, от, ну, начебто розумні речі говорить, спокійно говорить, не як там Соловйов, який там для більш простішої аудиторії розповідає, mm-hmm. що буде ядерний попіл і так далі. Вони закидають Латиніна, наприклад, в тому числі. Вона дуже начитана жінка, але закидає ці тези під розумну аудиторію. От вам іноді ти дивишся, здається, ну, начебто ж розумно говорити, а от воно працює на тих, хто це слухає. Для більш простих людей, які з таким невибагливим там смаком, ну, наприклад, в Росії там Соловйов, припустимо. Для зовсім таких простіших це TikTok. Да? В дійсності TikTok дуже потужна зараз зброя. Чому? Тому що коротко викликає швидку реакцію, вона досить правильно зроблена з багатьох аспектів і так далі. А в політиці, ну, дивіться, після того, як з'явилися взагалі масові комунікації, а це початок 20-го сторіччя, тоді вже з'явилися там елементи там пропаганди, які потім відточувались, потім постійно робилися. Ну, там класикою жанру вважається початок пояснення того, що це психологія натовпу Лебона. В 1908 році вийшла книга. Чудова книга. І вона досі читається, достатньо от сучасна. Улюблена книга пана Леніна, Сталін постійно її користувався, а далі воно вже пішло в народ. І знову-таки, коли з'явилися масові комунікації і з'явилася необхідність створення масових армій. Чому? Тому що довгий час от в Європі, наприклад, війна була зазвичай такою елітарною річчю. Там лицарі бігали, там найманці і так далі. Коли з'явилася необхідність створення величезних армій, таких мобілізаційних, і треба було залучати якомога більше людей. Це для того, ну, нормальна людина, ну, реально не хоче воювати. Це нормальний стан людини. А для того, щоб залучити людину, для того, щоб вона пішла воювати за якусь ідею, вже з'явилися такі інструментарії пропаганди, які використовувалися масово комунікації. Спочатку газети з'явилися, масово це потім з'явилося, коли радіо з'явилося, наприклад, в гітлерівській Німеччині, головним інструментарієм було все ж таки радіо. Тобто, даруйте, пане Тарасе, пропаганда удосконалювалася з удосконаленням і технічним розвитком. І зараз вона виходить на нові, от ви говорите, телебачення, не дивлюся. Ви в соцмережах сидите?
Ну так, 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 так. Хто сказав, що ви не піддаєтеся впливу? Я не за себе говорила, пане Тарасе. Всі піддаються. Навіть коли ви йдете в магазин, чуєте, що якась там жінка що сказала, ви все рівно взаємодієте в соціумі. А коли ви взаємодієте в соціумі, вони там все рівно ви когось там довіряєте, якомусь там авторитету, думці і так далі. Тому це багатопланове питання. Пане Тарасе, до нашої розмови доєднується Ярослав Юрчишин, народний депутат України, голова Комітету Верховної Ради з питань свободи слова. Доброго вечора, пане Ярослав. Доброго вечора. Пане Ярославе, як ваш комітет бореться з російськими вкидами та фейками? Ну, насправді функція боротися з російськими впливами та фейками розподілена між різними агенціями, які цим професійно займаються. У нас є і Центр протидії дезінформації при Раді національної безпеки та оборони України, є Центр стратегічних комунікацій при Міністерстві культури та інформаційної політики. Вони досить активно співдіють з Страткомом НАТО в питаннях протидії дезінформації. Наш комітет, як і будь-який комітет Верховної Ради, може створювати і має створювати більш ефективне законодавче поле для, власне, протидії дезінформації. Зараз ми разом з колегами з Комітету з питань гуманітарної політики напрацьовуємо пропозиції, які б з одного боку синхронізувалися з вимогами Європейського Союзу, з іншого боку давали б нам можливість ефективно реагувати на загрози російської пропаганди там, де вона зараз найбільш поширена, як, власне, говорили експерти у вас в студії, це в соціальних мережах. А найбільш виклик тут стоїть в тому, що насправді як реагувати і як взаємодіяти з соціальними мережами, а це виклик стоїть не лише перед Україною. Там ми зараз бачимо просто епічну боротьбу уряду Сполучених Штатів на те, щоб отримати доступ до ресурсів TikTok і зрозуміти, що, власне, та приватна інформація, яка збирається мережею, не використовується в цілях, які можуть суперечити національним інтересам Сполучених Штатів. Ми бачимо, наскільки активно зараз на рівні Європейської комісії, власне, через Digital Service Act та інші механізми намагаються запобігти поширенню дезінформації і протидіяти російській, і не лише російській, та будь-якій тоталітарній дезінформації. Бо не секрет, що в порівнянні там з Китаєм та Росія, ну, скажімо так, на лігу нижче. От тому ми в комітеті максимально співпрацюємо з нашими спецслужбами, як поточковим завданням. Ми зверталися стосовно блокування активів інформаційних колаборантки Діани Панченко, працюємо по іншим напрямкам, так і, власне, готуємо законодавче поле. Пане Ярославе, дозвольте уточню. Ви згадували про TikTok. Яка ситуація зараз із можливістю заборонити Telegram і TikTok? Питання не зовсім за адресою. Верховна Рада не забороняє жодної соціальної мережі. Це законодавчу базу. Ті соціальні мережі, які були заблоковані в Україні, були заблоковані на основі, власне, висновків Служби безпеки України, наших розвідувальних структур, рішенням РНБО, яке було введено в дію указом президента. Тому, власне, Верховна Рада нічого заборонити не може, а особливо не може приймати закон, який буде стосуватися однієї мережі, та Тіктоку чи там Телеграму. Ми можемо встановлювати рамки, передумови певних санкційних дій стосовно різних мереж, а в принципі бажано всіх, та, щоб не було дискреції, щоб нас не звинуватили, що ми в комусь там бачимо загрозу, а насправді, якщо проаналізувати ресурси Мета, Фейсбук, Ютуб, в принципі російської пропаганди там теж дуже багато, і не завжди вона ефективно зупиняється, так? Тому в нас у Верховній Раді зараз є законопроект, який пропонує певним чином регулювати соціальні мережі, який пропонує встановити відповідальність, якщо соціальна мережа не показує свою систему власності, і ми не можемо перевірити, чи немає там коштів країни-агресора.
А якщо мережа не відкриває представництво в Україні, щоб ми мали можливість комунікувати і розуміти, як здійснюється модерація суспільно чутливих тем, так це стосується як війну, як при теми мобілізації, поширення там забороненого контенту на зразок там дитячого порно і тому подібне. Якщо мережа не власне йде на контакт, то вона може бути оголошена непрозорою з точки зору власності, і можуть бути введені обмеження не для користувачів. Ну, якби всі дорослі люди самі можуть вибирати, чим їм користуватися. У нас навіть на пляшках алкоголю написано та попередження, та може бути шкідливим. Хочете, користуйтеся. Але будуть обмеження для використання державними службовцями. За зразок взято певні рішення в Сполучених Штатах, в скандинавських країнах, в Норвегії. Там вони, правда, носять рекомендаційний характер, ну, але в Норвегії рекомендація уряду – це фактично там регламентація. От, тому, місяці, пане Ярославе, ще маленьке уточнення. Ви, принаймні, за інформацією зі ЗМІ, зокрема, і в Інституті масової інформації була на сайті ця новина про те, що ви говорили про що в Україні можуть заборонити TikTok, якщо соцмережа не реагуватиме на російську пропаганду. Тобто, якщо, власне кажучи, ви кажете, що Верховна Рада не може заборонити нічого, але ви принаймні проводили онлайн розмову з відповідальним за урядові відносини TikTok в Центральній і Східній Європі. Це ви діяли з власної ініціативи, чи, власне кажучи, як голова комітету, і потім цю інформацію передавали належним службам у співпраці там з тим самим Службами безпеки України чи іншими нашими розвідувальними органами? Тобто, які результати після цієї розмови? Ця інформація передана і Міністерству цифрової трансформації, які є урядовим уповноваженим органом взаємодії з великими соціальними мережами, та як з BigTech. Ця інформація була надана із представникам Служби безпеки, хоча Служба безпеки по своїй лінії теж комунікує із адміністрацією, намагається комунікувати із адміністрацією TikTok-а, із адміністрацією Telegram-а, і є певні успіхи, наприклад, відкриття представництва Viber в Україні. Зараз представництво діє вже в Києві. І розвідувальним структурам, і надано, власне, і Офісу Президента, тому всі в одному інформаційному полі. Міністерство цифрової політики далі веде активну комунікацію з Телеграмом стосовно, перепрошую, з Тіктоком, стосовно офіційного відкриття представництва в Києві. На певний час ця комунікація була односторонньою, тобто всі необхідні інформації були надані Україною, але довший час TikTok не відповідав. Зараз, кажуть, комунікація поновилася. З Телеграмом ситуація гірша. Десь з середини 22-го року комунікація одностороння. Фактично Телеграм не відповідає на офіційні звернення української сторони. Повертаючись до того, чи може бути заблоковано, чи є в Україні механізми заблокування, складно, але є. А чи можна точково реагувати? Теж ми з вами стали свідками, коли за запитом української сторони платформи Apple і Google зобов'язали Telegram заблокувати певний контент, але як наслідок Telegram показово заблокував на день використання українських чат-ботів, офіційних чат-ботів. Тому тут гра на слабо. От чи в кінцевому варіанті влада прийме, знайде механізми, як комунікувати з адміністраціями, чи піде на блокування, це залежить від ситуації, в принципі, як на фронті, так і на інформаційному фронті. Ми бачимо, яка істерія почалася, зокрема, і в українському сегменті, наприклад, Інстаграму, та після обстрілу Охматдиту. Як до речі, почала так величезна кількість позитивних блогерів розповідати про те, що давайте закінчувати війну, ну, фактично повторювати російські наративи. На жаль, я не впевнений в рішучості української влади піти на справді рішучі кроки, коли це буде, коли це зараз ще можна зробити завчасно. Ну, хоча про завчасно на 11-му році війни і на 3-му році після повномасштабного вторгнення вже, напевно, не йдеться.
Дуже ймовірно, що критичні кроки будуть вжиті тоді, коли станеться величезна проблема. Бо в нас традиційно ми гасимо пожежі замість того, щоб запобігти їх виникненню. Ну, власне кажучи, ситуація з блогерами, про яку ви згадали, яка сталася цього тижня, це вже мені здається, що на межі піку, тому що суспільство дало таку ґрунтовну реакцію про те, що ці блогери, які мають мільйони підписників, собі дозволяють і чому, і їх заставили фактично оправдатися, що є теж, як на мене, абсолютно дієвим механізмом. Чи є ще, на вашу думку, пане Ярославе, якийсь механізм, щоби от такі блогери-мільйонники перестали поширювати російське ІПСО у час повномасштабного вторгнення? Мається на увазі відповідальність за такі речі. Чи може Верховна Рада якось це питання вирішити на законодавчому рівні? В нас є відповідальність за діяльність, яка оцінюється як колаборантська, тобто глорифікація дій країни-агресора, фактично є злочином, і його доведення може стати підставою для кримінального провадження і вироку. Великий виклик стоїть в тому, що фактично досить складно відділити, тобто персональну позицію людини, і на яку вона має цілком право згідно української конституції, і участь у російській пропагандивній кампанії, тобто наративах. Ми зараз з Служби безпеки України, в першу чергу з департаментом кіберзахисту, працюємо над тим, щоб разом з Центром протидії дезінформації знайти механізм, як можна буде визначити певний елемент синтетичності в поширенні інформації, так званих ботів, фейкові акаунти, бо як поширюється російська пропаганда? Вона поширюється неприродним методом. Ну, наприклад, там хтось написав дуже хороший посил, він починає захоплювати людей, і лавиноподібно, потрошки він поширюється. Російська пропаганда поширюється моментально завдяки ботам, завдяки фейковим акаунтам. І, в принципі, соціальні мережі теж зацікавлені, щоб такого не було, бо це руйнує довіру до них. А зараз в Центрі протидії дезінформації і кіберзахисту вже є технології, як виокремлювати цю синтетику. І от одна з позицій, над якою ми працюємо, але це дуже важливо спільно діяти з нашими європейськими партнерами, бо тут дуже тонка межа між свободою висловлювань, ну і, власне, участю в пропагандивних кампаніях, яка ні разу ні до чого до свободи слова не має. От якщо ми зможемо виокремити, власне, цю синтетику і показати, що з одного боку росіяни штучно розганяють цю інформацію, а з іншого боку, систематично людина підтримує такі наративи. Ну і тут важко сказати, коли це там один-два рази окей співпадіння, а коли це систематична робота, пощу котики-котики, а тут опа, і там російська пропаганда. Знову там якісь фітнес-зали, фітнес-харчування, там фітаняшки і тому подібне, і потім опа, знову російська пропаганда. То, звісно, це системна робота, яку можна системно відслідковувати, визначати колаборантську діяльність і притягати до відповідальності. Зараз ми на етапі, власне, прописування технологічно, бо з одного боку ми, як країна, яка інтегрується в Європейський Союз, маємо гарантувати свободу слова, це гарантує наша конституція, це база для демократії, а з іншого боку ми точно не можемо пропускати постійні удари, коли російська пропаганда, користуючись нашою повагою до свободи слова, фактично займається брехнею, тобто свободою маніпуляцій. Абсолютно з вами погоджуюся, пане Ярославе, і дякую вам за те, що ви знайшли час і можливість долучитися до нашого ефіру. І дякую за вашу роботу. Ярослав Юрчисин, народний депутат України, голова Комітету Верховної Ради з питань свободи слова, був з нами на прямому зв'язку. Навіть після нашої перемоги вони не зміняться. Пропаганда пустила коріння в мізках багатьох росіян. І ті, хто справді вірять у біолабораторії, розіп'ятого хлопчика чи в те, що Україна обстрілювала Донбас 8 років, ймовірно, житимуть із цим досконом, каже нейробіолог Сергій Данилов. Повертаючись до досліджень, як переконання у людей після Другої світової війни змінювалося, вони майже не змінювалися.
на жаль. Угу. Тобто люди, які повірили в ці ідеали націонал-соціалізму, вони так з ними до старості дожили, угу. на жаль. Тому зміни будуть торкатися тих людей, які зараз роблять вигляд, що вони погоджуються. І цих людей дуже багато, їх більшість. І на них зміни будуть впливати достатньо швидко і ну, позитивно. А от ця найбільш неприємна, ці 10-15%, які, у яких сформовані переконання, вірування, віра в те, що тут фашисти, що вони найкраще, що їх в велику там, культуру хтось утискає, ну і всю цю дурню, вони можуть з цим дожити до, та саме, угу. до старості і померти з цим, і нічого це не змінить. Повну версію інтерв'ю з нейробіологом Сергієм Даниловим дивіться вже цієї суботи, 13 липня, о 19-й в ефірі ТАК ТІВІ. Пане Руслане, у що будуть вірити росіяни, коли перестануть вірити у Путіна? Все залежить від того, що станеться, як будуть розвиватися події. От. Ну, вони знов собі придумають якогось ідола? Чи це є ймовірність того, що завдяки в тому числі нам і нашій правильній вже цього разу пропаганді, а в їхніх мізках щось поміняється, вони перестануть шукати собі ідолів. Це, чи це вже нереально? Знову таки, залежить від того, як будуть розвиватися події і що буде далі. Українська перемога, катастрофа в Росії, і мені здається, це ну, просто обнулить всі ті переконання, які зараз, здавалося б, мають росіяни, принаймні так показують їхні соціологи. Пригадайте розпад Радянського Союзу, де ділись всі ці мільйони комуністів, які начебто вірили в Радянський Союз. Просто люди були доведені до такого зубожіння, і до ну так швидко розпався цей Радянський Союз, що про його велич і про всі ці комуністичні ідеали люди дуже швидко забули. І зараз ну, комуністична ідеологія, ну принаймні у нас в країні, вона надзвичайно маргінальна. Mm-hmm. Тобто, якщо в російській історії в сучасній станеться якась катастрофа, то я думаю, що дуже швидко росіян можна буде перепрограмувати. Але якщо, умовно кажучи, зникне просто Путін, а ФСБ і поставить якогось наступника і замість Путіна, то вся ця історія може продовжуватися десятиліттями. Угу. Пані Світлана, що це за така особливість психіки, коли людина собі шукає якесь ідолопоклонство? Тобто це ментально, це, власне, особливість, чи це може бути з будь-яким народом, чи це особливість російського народу? Що це? Ну, у російського народу є особливість, яка полягає в потребі постійно мати потужну владу, там якусь вертикаль, артикульовану, сильну, з власною волею. Це правда, але я б хотіла поговорити не про те. І почасти повернутися до нашого попереднього блоку дискусії. Я хотіла акцентувати увагу на тому, що пропаганда – це не інформація, не наратив і не, тим більше не канали розповсюдження і того іншого. Пропаганда націлена на формування певних станів свідомості і особистості. Угу. І саме це мета. І тоді треба нюансувати пропаганду, яку генерує у вигляді радіації Кремль зараз. На власне суспільство метою пропаганди є досягнення такого стану суспільства, яке забороняє сумніви. Ми не маємо права сумніватися, ми не маємо права ставити запитання. Ми маємо вірити в те, що в Україні фашисти, Запад загніває, а Путін – великий вождь. Угу. І Росія – велика країна. Ми не маємо права в цьому сумніватися. А те, що націлене на експорт в Україну і на Захід, да, це навпаки. Сумнівайтеся. Сумнівайтеся в собі, сумнівайтеся в своєму уряді, сумнівайтеся взагалі в усьому. Знайдіть рацію в нашому бажанні захопити світ, в нашій ненависті до ваших лідерів. Ну, коротше, це абсолютно різні механізми, різні цілі, різні стани. Тобто вони не мають сумніватися, ми навпаки постійно маємо сумніватися. Uh-huh. І тому те, що відбулося з блогерами в Інстаграмі, взагалі з усіма нами в понеділок,
Це словами, може, воно і нагадує щось, що про що говорить Путін. Ну, словами воно може нагадувати наратив. А психологічно, з точки зору стану, це абсолютно інша річ. Це був розпач, відчай, це був дійсно важкий удар. Те, що з нами ви відбулося... зараз захищаєте блогерів, які написали те, що ми записали? Я Інстаграм не читала. Розпач? Ні. Я Інстаграм не читала, але я можу припустити, що це був розпач. І це треба мати на увазі. Але, пані Світлана, цей розпач дивним чином нагадує російське ІПСО. І дивним чином він появився в плюс-мінус один час у всіх блогерів-мільйонників. Мій поінт в тому, що ми маємо... фокусуватися на тому, в яких станах ми перебуваємо під впливом. Вони ж так говорили не під впливом пропаганди, а під впливом того, що сталося. Це був важкий удар. Я не знаю, як правильно, може, їм там заплатили, я не знаю. Але удар був важкий. І стан був важкий. І наша опірність пропаганді полягає не в тому, що ми не будемо читати Телеграм чи Тік-Ток, а в тому, що ми зможемо опановувати свої важкі стани і знаходити джерела в собі, внутрішні, зовнішні, солідарність, я не знаю, там якісь взаємопідтримка, в тому, щоб опановувати ці важкі удари, яких нам завдає росіяни навмисно, і продовжувати наш спротив. В цьому завдання наше, розумієте? Не в тому, щоб ми не читали про те, ну, ви могли б не читати про те, що Ахмадіт розбомбили, не дивитися ці важкі фотографії. Але це було майже нереально. Але ви це все чули, ми ж були всі в Києві. Мешканцям, хто живе в Києві. Києві було нереально ні не чути, ні не бачити. Бо це річ, все відбувалося, власне кажучи, в нашому місці. То які телеграми закрити і з чим це допоможе? Ми маємо фокусуватися на тому, як ми з цим впораємося, на нашій стійкості, власне. Хотіла би це запитати завдання пана Тараса, власне кажучи, по-перше, як ви відноситеся до історії з блогерами? Давайте, раз ми вже її тут всі тут зачепили, я б хотіла почути вашу думку. І чи допоможе, власне, закриття телеграм каналів та і Тік-Току у боротьбі з російським ІПСО? Ну, Тік-Ток я б забороняв без будь-яких сентиментів, просто, знаєте, не це тягомотіно, коли зі всієї лютої ненависті. Ну, це правда, тому що ми... Ваші діти є в Тік-Токі? Ні, діти є, але я маю на увазі, що як інструментарій пропаганди, грамотної пропаганди, яку важко вирухувати, яку неможливо ніякими передбачити законами і все іншими. От знаєте, як там в 15-му році закрили однокласники і ВК, там от просто закрили, вольове було рішення. Так і TikTok повинен бути заборонений. Просто заборонений. Тут без заперечень, тому що, ну, я так, знаєте, з професійної точки зору дивлюся, дуже професійно все зроблено. Росіяни дуже, до речі, прогресують в пропаганді. Пам'ятаєте, ми ще сміялися в 22-му році з цих недолугих перекладів української мови, коли вони там немає сечі дивитися на це пекельне борошно. Ну, по-перше, вони швидко зрозуміли, що пропаганда російською мовою вже не заходить. Швидко. Далі, вони вже дуже професійно, ну, я от у себе в Фейсбуці вже бачу ботів, я звичай їх не баню, дивлюсь, куди вони хилять. Вже або найняли носіїв мови, зі всіма вже тонкощами знають, немає таких помилок, досить чітко вибудована структура, яка впливає на певні речі і так далі. І дивіться, стосовно цих блогерів, ну дивіться, там я не виключаю, що, знаєте, їх могли в темну використати. От використати отакі, ну там співчуття, прийде до тебе, ну, от прийде подруга, там давай щось по Ахмадіту написав. Це ж ці гідотні політики, все це накоїли і так Тарас, далі. Пане Тарасе, але давайте один маленький аргумент. Дайте я закінчу. Ви, от ми з вами, ми перебуваємо в професійній деформації. От ви журналіст, ви професійно цим займаєтесь, знаєте, більшість, 90% людей не живе в постійному інформаційному потоці. Блогери живуть. Ні, вони не в тому потоці. Ви бачили, що там інстаглу в чому? Поїхала на Балі, поїхала, купила щось там. І тут це раптом вона звернула увагу Могла прийти. Ні, я нікого не захищаю, я знаю, як це працює. Тим більше росіяни можуть там надіслати подругу, яка скаже, давай ти це ляпнеш. Да? От в такому форматі. Ти взагалі, знаєте, так питання. Ти от любиш наших політиків, та ні, я всіх там їх ненавиджу. Там, да? От бачиш, от, що от коїться, і це через них. І отак можна зайти. Це, ви не недооцінюєте росіян. У них досить глибока система, у них інститути цілі працюють, які вивчають українське суспільство вздовж і впоперек. Вони знають ці точки, які можна натиснути. От в чому росіяни професіонали, так це в спецпропаганді. Вони туди не вбухають туди величезні кошти.
через інстаблогерів, через інших, те, що я вам говорив, на кожну аудиторію існує власний лідер думок. От така от дівчина, яка вчора сиділа, просто ходила там, шопилась, мільйони там людей, от мільйон людей, ви ж на неї не підписані? Не підписані. Ні. Мільйон людей підписані. Так. І це може так от працювати. Можливо, просто там, ну давайте там заробимо. Тобто ви не схиляєтеся до думки, що це їх... Ні, закладений наратив російський, так, абсолютно правда, але грамотно закладений. От, ну, а яка різниця? Головне, що закладений. Ні, це як? Ви знаєте. Ну, як почекайте. Грамотно, не грамотно? Оцій людині, от по наших нормативах боротьби з цими, от ви можете, ви нічого не пред'явите, це її думка. Це її думка, а от доведи, що це російське ПСО. А ти почнеш там розповідати, що ти не сказав Путіну, ну я не встиг написати і так далі. Секунду, ми мусимо оголосити, так, що в Києві оголошена повітряна тривога, тому, шановні телеглядачі, будьте добрі, перейдіть в безпечне місце чи в укриття. Дякую, пане Тарасе. От, ну, пропаганда, ну, наприклад, там, конкретна глорифікація російської армії, це можна вирахувати, так, це вже стаття, за якою можна саджати, це СБУ займається, це підслідність їх, вони, бачите, от московських попів як ловлять, ти конкретно йде глорифікація. Ратифікація російської армії, російського виправдання Путіна. Ти говориш, що не війна між народом. Це можна вираховувати, за це можна посадити, і за це садять. Ну, наприклад, як по московських попах. До речі, теж інструментарій пропаганди. Ми, до речі, приходять тему ще розглянемо. У росіян ми просто тільки, знаєте, концентруємось тільки на засобах масової інформації. Знаєш, ні, в нас ще є тема з приводу церкви. І так далі. Стосовно Росії. Я не погоджуюсь, що росіян можна переконати. Все. Точка бифуркації вже пройдена. Дивіться, Росія – це не Радянський Союз. Все, це зовсім інші країни. Тому що ми всі, от тут я по віку бачимо, ми всі проходили дитячі радянські садки, може хтось там піонером ще встиг побувати і так далі. Ідеологія Радянського Союзу була абсолютно інша. Вона все ж таки була офіційно миролюбна, всі були за мир. І консенсус був, що ніякої війни суспільство. Чому тоді все суспільство обурилось на війну в Афганістані? Тому що ще пам'ятало Другу світову війну. І консенсус між владою і суспільством, що все робить, тільки не, щоб не було війни. Це Росія, це не таке суспільство. Вони вже перейшли зовсім в іншу стадію. Вони вже стають більше схожі на Північну Корею. Я не виключаю, що Путін буде будувати щось типу монархічної династії. Як от він же бачиш, як Північні Кореї? Спочатку був Кім Ір Сен, потім його син, а тепер вже онук. Вони будуть туди дрейфувати, тому що вони схильні до монархії. Вона не буде називатися монархія, а буде якась династія. Рівень пропаганди, навіть коли в дитячих садках тебе в форму вдягають, коли тебе вже говорить, що ти будеш воювати, це вже Північна Корея. Це все, це незворотні шляхи. І Росія після нашої перемоги, це те, що називається, буде ресентимент. Це як була ситуація з Першою світовою війною, коли країни-переможці не окупували Німеччину. Тоді німці не зрозуміли, що вони програли війну. Чому? Тому що була пропаганда, яка розповідала, ми виграємо, все добре і так далі. А тут раптом вони програли війну. І бац, і вони почали шукати винуватого. Тут прийшов Гітлер і розказав, хто винуватий. А генерали ж не визнавали, що вони війну програвали. Не говорять, був ніж спину. І це ресентимент пішов. Те саме буде з Росією. Буде ресентимент, те, що називається. Буде нова спроба це зробити. Так? І перед це. Чи буде вплив України на це? Величезний вплив Росії. І росіяни знають, чому вони воюють. Оцей Холмогоров, це друг Дугіна десь рік тому, він сказав, ми повинні знищити Україну, українство і так далі. Чому? Тому що ми втратимо прикордоння, Краснодарський край і так далі. Чому? Ну, добре, пане Тарасе, даруйте, що вони вже нас починають боятися. І розуміють про те, що вони можуть щось втратити. Як, ну, це тому, що ми... на підвалення їхньої імперії. Зрозуміло, тому що ми стаємо сильними. Пане Андрію, хочу ще почути вашу думку щодо інстаблогерів, тому що ситуація є доволі резонансною. Вона так сколихнула після навіть трагедії з Охмадитом суспільство. Що думаєте ви? Використали в темну випадковість чи, власне кажучи, свідоме поширення російського ПСО?
Ви знаєте, я би тут все-таки погодився от, з тезою про певні стани, в, якому ми існуємо, в яких ми існуємо. І тут ми ну, маємо зрозуміти одну річ. Оці люди, вони живуть трошки в іншому світі. Я там не буду про планети і інші, можливо, але принаймні... Пане якомусь... Андрію, ну в країні війна, який інший світ? Так, ми ну, цього... є світ війни. Це якраз і доводить те, що ми їх не зрозуміємо, а вони, можливо, не розуміють нас. У них віртуальна реальність, де кожен пост монетизується в $1000 за хвилину. Вони живуть... Фотографія з Балі принесе їм вартість нового автомобіля чи ще там щось. І коли цей світ руйнується за хвилину, будь-от такими новинами, які потрапляють однозначно, так, вони прорвуться в будь-яку реальність, починає руйнуватися їхній світ. Тобто це теж виникає певна емоційна реакція. Я тут не схильний до певних теорій, коли все продумано, коли все реалізовано якимись там надзвичайно розумними російськими шпигунами чи спецслужбами. Використали вони це використовують. Темну? Вони, ну, це було б глупо, якби не використовувати те, що вже сталося. Можливо, це дійсно був емоційний вияв у людей. Те, що пропаганда це використовує, ну, їх треба було б тоді всіх звільнити, якби вони це не використовували. Це однозначно, вони це відстежують і використовують. Але от я би хотів одну річ ще сказати про те, що як ми, ну, люди із реальної реальності, да, які живуть в реальному світі, маємо на це відреагувати. Можливо, ми маємо зрозуміти, що якщо є така у них емоційна реакція, якщо є у них такі думки, а скільком людям ці думки взагалі притаманні? Можливо, вони реалізовують певний погляд там, певного зрізу суспільства. І ми можемо з одного боку їх всіх звинуватити, ай, це вороги, це там зрадники і так далі, і вони за російські гроші працюють. З іншого боку, ми можемо ну, принаймні задуматись над тим, що а якщо у нас 30% суспільства такого, чи 50%? Ну, ми можемо, пане Андрію, про це задуматися, тому що потім ці блогери з Балі, давайте так назвемо їхній нікнейм, виставили в себе реакцію на їхні ж оці пости, після того, як їх почали обвинувачувати, сотні типу коментарів, підтримки, що так, дякуємо за позицію, нарешті це хтось озвучив і т.д. і т.п. Тому я, в принципі, погоджуюся з вами, що це також і думка, на жаль, частини суспільства. Але це не значить, що, як на мене, з цим не варто боротися. Цим варто, я кажу, на це треба реагувати. На це треба реагувати. Це виклик. Погоджуюся. Під час війни влада має законне право контролювати, модерувати та обмежувати інформаційні потоки. Проте Україна після повномасштабного вторгнення Росії не пішла шляхом формального запровадження військової цензури. Нейробіолог Сергій Данилов твердить, поки є різні думки і погляди, здоровий глузд в країні житиме. Ми знаємо ці скандали, які останні були з «Укрінформом», далі, коли журналісти отримують темники. Оце шаг до формування справжньої пропаганди. Поки у нас є хоча б якісь незалежні медіа, поки є люди, які можуть сказати, так не можна робити, то скоріше це виглядає як думка влади. І я б хотів, щоб так і залишилось. Хоча, звісно, під час війни це дуже складне запитання. Ще раз, з точки зору моделі, я в свою парафію повертаюся. Так, будь ласка. Да, що ситуація в тому, що для формування думки треба різні сигнали, різні погляди. Якщо є різні погляди, які формують мою думку, то все ок. Які б вони не були там якісь ідіотські, хтось має вийти і сказати, що це ідіотська думка, а я вже для себе особисто прийняв рішення. Іван Ступак, експерт Українського інституту майбутнього, співробітник Служби безпеки України 2004-2015 років, був з нами на прямому зв'язку. Пане Іване, доброго вечора. Вітаю, вітаю, дуже дякую за запрошення. Дякую вам, що знайшли час долучитися до нашого ефіру, як спецслужби борються з російським ІПСО. З вашого досвіду. Дивіться, шукають матеріали, які відверто порушують чинне законодавство. Вони закликають до насильницького повалення влади, стосовно територіальної цілісності. Тобто, якщо є такі відверті заклики, то, звісно, намагаються деанонімізувати одразу
авторів, деанонімізувати членів спільноти, проводять перевірчі заходи через експертизу, з'ясовують, чи є дійсно в цих словах, в цих закликах порушень чин законодавства, і потім відбувається затримка. Тобто, ще раз, таких людей активно шукають. Звісно, що тут повинен бути здоровий глузд. Якщо людина не погоджується з діями чинної влади, ну його ж не можна одразу кидати до в'язниці і звинувачувати в тому, що він розповсюджує російське ІПСО. Тут треба зважати, дійсно. Пане Іване, а чи достатня є законодавча база станом на сьогоднішні реалії в Україні, яка дозволяє, власне кажучи, притягувати спецслужбам до відповідальності тих, хто поширює російське ІПСО? Ну, дивіться, по законодавчим якимось там вадам я не готов сказати. Ну, я не чув, принаймні, від своїх колишніх колег, що там от щось законодавство заважає. Звісно, хотілося, щоб воно було набагато кращим, але, ну, ще раз, таких великих претензій немає. Є велика історія з тим, як протидіяти, наприклад, розповсюдженню відвертих дезінформаційних повідомлень, наприклад, в Фейсбуці. Це тривалий процес, коли українські спецслужби звертаються до представництва компанії, направляють їм, верніше, всі матеріали через центри міжнародної співпраці, направляють до Сполучених Штатів, там аналізують, і це тривати може декілька місяців. Вони кажуть, набагато простіше було б, якщо б у нас було представництво, наприклад, компанії Meta в Києві, хай буде там, ну, 2-3 чоловіка, 2-3 людини, вони швидко передавали б інформацію за своїми каналами до центральної штаб-квартири, і вона швидко ухвалювала б рішення про блокування певного контенту, оскільки він вже визнаний в Україні судом як там деструктивний, або як такий, що розповсюджує неправдиві повідомлення, або там інші якісь протиправні матеріали. Наскільки дієвий механізм контрпропаганди у наших спецслужб? Перепрошую, чи є у нас дієвий механізм? Так, чи є в нас дієвий механізм контрпропаганди? Від спецслужб? Ні, спецслужби цим не займаються. Це ж, дивіться, це піар-історія, ну я також називаю піар-історією. Це от ви, ваші колеги-журналісти, вони вигадують великі матеріали, це ж і задумі, сценарії, фінансування. В принципі, класні матеріали, вони дійсно є. Це ж не просто вивісити на, не знаю, на сторінці там СБУ або, не знаю, там МЗС. Заперечення, то все російське ІПСО. Ну окей, ну три там, не знаю, рядка, ну цього мало. Треба пане щось Іване, більше. Давайте так, я тоді по-інакшому поставлю запитання. Чи співпрацюють спецслужби з засобами масової інформації та блогерами задля поширення контрпропаганди? Ну, контакти є. Наскільки вони там тісні, наскільки ця співпраця там відбувається, я не знаю. Але ще раз, контакти такі є. Гаразд, у нас сьогодні центральним гостем нашого ефіру є нейробіолог Сергій Данилов. Тоді запитаю ще й вас щодо нейробіологів. Чи використовують в наші спецслужби нейробіологів у боротьбі з російською пропагандою? Не скажу. Не тому, що не хочу, дійсно, не знаю. Не стикався з таким ось дійсно екзотичним матеріалом. Є проста робота з оперативним співробітником, який виявляє матеріали. Не знаю, окей, не матеріали, хай буде це сторінка в соцмережах, якийсь сайт, який закликає українську владу визнати кордон Російської Федерації там на межі Закарпаття. О, це цікаво, все, починаємо шукати, хто створив цей сайт, хто зареєстрував, що за людина, або що за люди, які там люди лайкають ці пости, хто репостить ці посилання. Шукають їх, звертаються до суду, відкривають потім кримінальне провадження, або раніше відкривають кримінальне провадження, там вже в залежності від ситуації, і все. Тобто такі ось нейробіологічні штуки, я про них не чув. А знаєте, з огляду на те, що я поспілкувалася, взяла інтерв'ю, власне, в нейробіолога, це дуже ефективний, ці хлопці і дівчата мають дуже ефективні механізми, власне, контрпропаганди і, можливо, можуть допомагати і нашим спецслужбам. Це вам так на замітку, щоб, можливо, передали колегам, і вони задумалися про долучення нейробіологів. Дякую, вони за нами слідкують і вони нас почули. Пане Іване, дякую ще раз, що знайшли час і можливість долучитися до нашої ефіру. Іван Ступак, експерт Українського інституту майбутнього, співробітник Служби безпеки України, був з нами на прямому зв'язку. Пане Руслане, якою має бути інформаційна політика під час війни? Ефективною, головне. Якою?
Давайте конкретизуємо, бо ефективна – це таке дуже розмите поняття. От якою? Тобто пропаганда в соцмережах, пропаганда закриття TikTok, налагодження роботи в телеграм-каналах, закриття телеграм-каналах. Тобто які дієві механізми мали би бути? Ну, дієвий механізм, наприклад, щоб якщо публікація якась або серія публікацій, постів почала масово поширюватися в Фейсбуці, щоб це дійсно якась реакція була, не займала місяці, а займала хвилини. І, ну, до речі, компанія Facebook одна з небагатьох, яка інвестує значні ресурси в те, щоб на цьому майданчику і в Інстаграмі дезінформація і фейки не поширювалися. Так, але компанія Facebook є однією з небагатьох, яка, ну, власне кажучи, реагує на те, на чутливий контекст, пов'язаний з повномасштабним вторгненням в Україні. Так. І дуже часто сторінки блокуються за фотографії після прильотів, ну, тобто, які, як Фейсбук вважає, є некоректні. Якийсь контент блокується, якийсь маркується, як дезінформація. У Фейсбука є партнери, які відслідковують дезінформацію, спростовують її і попереджають тих, хто її прочитав, тих, хто її поширив. І якщо людина свідомо поширює це на систематично, чи аккаунт якийсь, чи група, їх або закривають, або просто їхні публікації більше ніхто не бачить. Тобто це, мені здається, Фейсбук – це вдалий приклад, як треба соціальним платформам діяти ці загрози обмежувати, або принаймні їх мінімізувати. Так само Ютуб, у них теж є, скажімо так, позитивний досвід реакції і протидії дезінформації. Що стосується Телеграма і Тіктока, то це взагалі там кіт не валявся. І роботи не початий край. І от тут, мені здається, ми не бачили якихось ефективних дій української влади для того, щоб або переконати того ж самого Дурова чи тих самих китайців для того, щоб вони щось робили. Бо без їхньої згоди, без їхніх зусиль нічого не буде. І насамперед вони повинні щось зробити для того, щоб не було там ботів, які мільйонними цими просто поливають в промислових масштабах, фейки розповсюджують, або ворожу дезінформацію. І тут... Ну, я, звичайно, не Верховна Рада, але українські спецслужби, українська влада, міністерства, які зобов'язані це робити, вони мають працювати із Телеграмом, із Тіктоком для того, щоб мінімізувати їхні можливості, переконати їх інвестувати ресурси, принаймні в тих обсягах, як це робить Фейсбук і Ютуб, і Google, в те, щоб ці майданчики не були платформами для розповсюдження брехні і шкідливої дезінформації. Угу. Бо, от, дивіться, як тільки починають маркуватися якісь акаунти і якісь публікації в групах, неправдиві повідомлення, вони зразу кличуть, а тут цензура, давайте всі йдіть в Телеграм, от там ми будемо так, класно, там ніякої цензури немає, Фейсбук, там повна звучало. Свобода, можна розказувати все, що завгодно. Угу. Тому от сюди треба однозначно більше зусиль інвестувати в українській владі в те, щоб Телеграм і Тікток цього не робили. Пане Іван Ступак сказав, що спецслужби слідкують за нашим ефіром, то сподіваюся, що вони нас почули щодо Тіктоку і Телеграму. Пані Світлана, з позиції влади єдиний марафон є теж інструментом пропаганди. На вашу думку, чи втомився українець від єдиного марафону? Я, чесно кажучи, глибоко не занурювалася в цю тему, не знаю, який рейтинг є зараз у єдиного марафону, але можу припустити, вам відповісти, що зараз набагато менші, ніж те, що було на початку війни. Ну, очевидно, і з цієї точки зору можна сказати, що єдині новини втрачають свою аудиторію, і це означає, що вони не є ефективними. Я б хотіла до пана Руслана на додачу ще додати, які можуть бути інструменти. Я все ж таки, як психолог, дивлюся на цей процес. І розумію, що наша головна мета – це зберегти
простір або посилити засоби, по-перше, опановувати постійні важкі емоції, тому що це те, чим працює пропаганда. Відчай, горе, розпач, жах. Насправді цей удар по лікарні, я вибачте, що постійно до цього звертаюся, але мені здається, це поворотна точка, може, одна з поворотних точок цієї війни, це новий рівень терору проти мирного населення, такого раніше не було, що пряме влучання в лікарню, де лежать ці важко хворі діти. Це новий рівень терору, і це дійсно дуже сколихнуло суспільство. І ми маємо вдосконалювати свої засоби, в тому числі політичні, в тому числі інформаційні, опановувати ці важкі емоційні стани, щоб вони не призводили до того, що відбулося, наприклад, в тому ж самому інстаграмі. Щоб це не був відчай, щоб наше горе не перетворювалося на відчай, а перетворилося на щось більш конструктивне для нашого опору. Наприклад, на донати. Да? Водночас і донати збільшилися на ЗСУ в той самий день. Це більш конструктивна реакція. Друге, що нам треба зберегти, це зберегти простір дискусії. Ми маємо постійно зберегати цей ресурс, що ми можемо дискутувати на важкі теми. Ми не дуже можемо дискутувати на важкі теми, ми не дуже зараз толеруємо незгоду, але ми маємо це плекати, тому що це ключовий елемент того, захиститися від пропаганди і зберігати свою здатність розбивати їх роботу. Да? Якщо ми залишимося в такому самому монолітному стані, то ми пропадемо. Да? Ми маємо зберігати, ну як у вас передача, да? Перехрестя, де народжується істина, то це обов'язково. Ми маємо зберігати цей простір. І третє, на що ми маємо звернути увагу, це довіра. Довіра – це дуже цінний ресурс нашої опірності, довіра людей один до одного, горизонтальна, довіра вертикальна до влади. І я знаю, що влада не дуже цим зараз опікується, не емоціями, не дискусією, не довірою нарешті. До речі, я не можу пропустила, але президент не вийшов в той день і не звернувся до народу, що нам важко зараз, але ми здолаємо. Да? Не було цього розділеного переживання. Це дуже важливо і для довіри, і для дискусії, і для важких емоцій. То я як психолог, я так на це дивлюся. Угу, а Телеграм, Тік-Ток, все таке, це дякую за вашу позицію. Знову згадали про Охмадит. Черговий раз висловлюємо співчуття всім родинам загиблих. Це велика трагедія. І ви вдало сказали про те, що це сколихнуло і об'єднало суспільство. І це дійсно новий вид терору. Тільки чомусь це не сколихнуло і не об'єднало наших міжнародних партнерів. Тому що їхня реакція, як завжди, була висловлена стурбованістю. Не більше і не менше. І тут це, як на мене, величезна проблема, можливо, і з нашої сторони, де недопрацьована, можливо, пропаганда чи інформаційна повістка дня, що стосується наших міжнародних партнерів. Тому що їхня реакція особисто мене, з якою я слідкувала як інформаційниця, надзвичайно здивувала. Пане Андрію, нейробіолог Сергій Данилов говорить про те, що найкращим засобом для контрпропаганди є завжди говорити правду. Чи поділяєте ви його думку? Знаєте, трошки важко з ним погодитись. Все залежить, розумієте, от знову ж таки, від тих обставин і того стану, в якому ми перебуваємо. Ну, всім відомо, так? Коли людина, яка говорить правду, завжди програватиме людині, яка несе певну маячню, брехню. Тому що людина, яка говорить правдою, обмежена тільки правдою. Брехун не обмежений нічим. Брехня цікавіша. Так. В тому числі. Ось. На сьогодні, знову ж таки, а в тих умовах глобальної, гібридної, найвищого рівня гібридної інформаційної війни, ну це моя особиста думка, можливо, ще є якісь трошки ще вищі, да, рівні там пропаганди і маніпуляцій, зараз говорити про те, що ми можемо тільки правдою, ну це значить, ми просто беремо частину боєприпасів, відкладаємо до кращих часів, каже, хай вони там лежать. А ми будемо воювати тільки оцім, тому що це благородно, да, там, шаблями, давайте, там, чи ще чимось. Ну, на війні, ми всі розуміємо, всі засоби. Так, годні. Але ми можемо про ці боєприпаси просто не говорити, те, що роблять наші військові. Не говорити правду. Я про боєприпаси, скажімо так, інформаційні. Тобто я тут, я не хочу там про військові речі говорити. Я про те, що, насправді, знову ж таки, правда, так? Да?
інформація про кількість загиблих українських військових – це теж правда. З точки зору якогось блогера чи не знаю кого. Так? Тобто він теж може вийти і сказати «Розкажіть нам правду з плакатом на Банкову, розкажіть нам правду, скільки загинуло». Ну, а навіщо це знати, скільки загинуло? Треба не говорити всю правду, а інша брехати. Ну, а це вже, розумієте, це вже інструмент гібридної інформаційної війни. Я це називаю, знаєте, як кут подачі інформації. Ну, тобто будь-яку інформацію можна під різним кутом подати. Ну, особливо в час, коли твоя країна воює, і коли всі повинні розуміти, що не може бути доступною вся інформація, така інформація, як в мирний час. Тому що, ми втратимо країну, ми просто загинемо. Але вийде людина і скаже, розкажіть нам правду. Тобто він буде вимагати у воюючого суспільства жити за правилами суспільства здорового, демократичного. Що, в принципі, ну, на мою думку, зараз неможливо. І я перепрошую, я знову ж таки, ми часто сперечаємося з журналістами. Да, от, я кажу, ну, зрозумійте одну річ. Зараз журналістики такої нормальної, класичної, за уявленнями BBC і всіх оцих от західних зразків, зараз в Україні бути не може. Ну, на жаль, це мені дуже неприємно про це усвідомлювати. Ну, не може бути, тому що дуже багато буде обмежень. І коли умовні там, не знаю, військові чи якісь там аналітики кажуть, що це не можна розповідати, я кажу, ну, ми питаємо, чому? Ми журналісти, ми ж повинні все говорити нашому суспільству, а вони самі хай роблять певні висновки. Нам кажуть, ну не можна. Ну є військові правила, є правила всіляких там спецслужб, розвиток і так далі. І все. І наша демократична журналістика... Вибачте, да, я, можливо, таке порівняння. Тобто, якщо людина захворіла, їй призначають дієту. Да? Тобто під час хвороби обмежені якісь продукти, щось їсти можна, щось не можна. Одужає людина, лікарі все дозволять. Основна позиція журналістів по відношенню до військових, я як людина, яка їздить в зону бойових дій і співпрацює, власне кажучи, з військовими, це не нашкодь. Тобто наша задача висвітлювати ті речі, які не стануть для ворога довідковою інформацією. От, а тепер, я продовжу, закінчу цю тему, а тепер звертаємося до класики там, журналістики, так, які на різних там курсах люблять розповідати про те, що журналіст не несе відповідальності за ту достовірну інформацію, яку він оприлюднить. Тобто він оприлюднив, наприклад, чи навпаки не оприлюднив, да? Дуже люблять історію про залив Качинос, да? 61-го року, і президента Кеннеді, який попросив журналістів не оприлюднювати плани висадки американського десанту, да, на Кубу. Тому що це там призведе до жахливих наслідків, загинуть люди. Ви, будь ласка, про це не пишіть. Журналісти сказали, окей, добре, ми про це не напишемо. Висаджуються люди, їх там весь десант крошать, і люди гинуть. Пане Андрію, журналісти потім кажуть, слухайте, ну все одно ж, що ми зробили? Ми взяли на себе відповідальність, яку ми не маємо права брати. Ось така от трошки складна річ в даному випадку. Складна, але мені здається, що коли країна перебуває у повномасштабному вторгненні, такому кривавому, якому перебуваємо ми, і в таких масштабах і по відношенню до дійсно сильної країни, яка є Російська Федерація, то, власне кажучи, історія про відповідальність також має бути серед журналістів. Тому що ми про цю відповідальність, пане Андрію, пригадайте, говорили ще до війни. Коли журналіст пише якусь інформацію, робить так званий інформаційний вкид і не несе жодної відповідальності. Згадайте, ми мали змінювати законодавство, була величезна дискусія про, власне кажучи, відповідальність журналістів. І я просто додам, власне кажучи, довідку, про яку ми знайшли щодо телемарафону «Єдині новини». Станом на початок лютого 2024 року телепроєкту довіряють 36% українців і не довіряють 47%. Про це свідчили результати опитування, яке провів Київський міжнародний інститут соціології. Це високий показник. Це достатньо високий показник. І я думаю, що саме тому телемарафон продовжує існувати в нашому ефірі. Сучасна російська пропаганда формувалася протягом сотні років.
Поступово з'являлися наративи про нащадків переможців та визволителів старшого брата та один народ. Нейробіолог прирівняв це до рефлексу, що формується на все життя. Я можу виробити у нас стандартна там якась робота з тих часів, як я в університеті викладав. Можу виробити у вас умовний рефлекс. Умовний рефлекс – це звичка, яка формується на все життя. Ну, за 5 хвилин, може, і швидше. Без проблем. Що ви можете в мене виробити? Ну, я візьму дзвінок, буду дзвонити, а ви будете в цей момент закривати око. Так. І у вас через там 5-6 таких закривань на дзвінок почне розширюватися зіниця. Це звичайний умовний зіничний рефлекс, він легко виробляється. І це звичка, яку ми виробили за 5-6 повторів. Сергій Жуков, експерт Центру стратегічних комунікацій та інформбезпеки, з нами на прямому зв'язку. Доброго вечора, пане Сергію. Добрий вечір. Російські окупанти швидко створюють фейки. Згадаємо, буквально сьогодні в студії обговорювали ситуацію, яка сталася з лікарнею «Охматдит», що, власне, влучила в цю лікарню українська ракета. Як із цим боротися? Ну, я хочу уточнити. Насправді, росіяни придумали не один фейк, а десятки фейків про обстріл лікарні «Охматдит». Взагалі, цей масований ракетний обстріл 8 липня. І їхня задача була не стільки в тому, щоб створити якийсь фейк і заставити всіх в нього повірити. А шляхом створення цього інформаційного шуму вони намагаються людей максимально заплутати, просуваючи тим самим отакий, як було сказано, рефлекторне сприйняття будь-яких новин про те, що не все так однозначно, всієї правди знати не можна, можливо, там щось відбулося не випадково і так далі. Тобто їхнє головне завдання – це максимальна дезорієнтація, поширення такого інформаційного шуму, тобто стандартна операція, яку вони проводили після збиття малайзійського Боїнгу у 2014 році, після підриву Каховської ГЕС, і після всіх там великих своїх воєнних злочинів, після масових страт в Бучі і так далі. Тобто вони завжди вкидають велику кількість версій, і їхня головна задача – урівняти правду з брехнею, фактично, перетворити правду лише на одну з альтернативних версій серед брехливих, і знов-таки просувати таку реакцію, такий рефлекс у всіх споживачів інформації, що не все так однозначно, розібратися важко, і хто там знає, хто там правий, хто не правий, хто бреше, хто говорить правду. Оце їхня головна, так би мовити, стратегія інформаційна під час не лише нашої війни, але й взагалі. Пане Сергію, якщо це абсолютно стандартна схема за кожним їхнім злочином, то чи є у нас в Україні вже методи боротьби з цими фейками? Тобто, якщо вони повторюються зі злочину в злочин, чим протидіємо? Ми протидіємо правдою, виключно правдою, і ще важлива тут оперативність в донесенні інформації. Справа в тому, що тут мають працювати всі, абсолютно всі актори, чи можемо так назвати це, на одну справу, на донесення правди, в першу чергу, до світу. Тому що в Україні також варто, це дуже важливо, інформувати населення, доносити до нього об'єктивну інформацію оперативно і правдиво, повно, максимально, наскільки це можливо в даний момент часу. Але наша задача, в першу чергу, це інформувати про це світ. І тому урядові структури, звичайно, це так мають на цьому працювати, дипломатичні структури. Ну і, звичайно ж, величезна подяка нашим журналістам, які також активно це все висвітлювали, ледь не в прямому ефірі, демонстрували наслідки цього варварського обстрілу. І печально, що що були конфліктні ситуації, наскільки я там знаю, з поліцією, коли деяких журналістів не пускали на місце проводити свою роботу. Але, наскільки мені відомо, поліція діалогу там відпрацювала професійно, там, де вона могла, так би мовити, дотягнутися і максимально ці всі речі потенційно конфлікті нівелювати. Що стосується фейків, то, звичайно, ми їх спростовуємо, але хочу підкреслити, що спростування фейків – це не
єдине і не головне завдання взагалі держави в боротьбі в інформаційній. Пане Сергію, з огляду на те, як відреагували наші міжнародні партнери на цей акт тероризму, пов'язаний з ураженням лікарні Охматдит, можливо, ми щось недопрацьовуємо. Що потрібно робити нам в таких випадках, які, на жаль, можуть повторитися від наших ворогів, щоб, власне, нас почула міжнародна спільнота, а не тільки висловлювали стурбованість? То якщо ви говоримо, беремо рівень дипломатичний, да, рівень міжнародних відносин, то звичайно всі такі випадки, да, всі такі воєнні злочини, всі такі наші трагедії, на жаль, ми маємо використовувати для того, щоб максимально витиснути з наших міжнародних партнерів не лише слова підтримки, а додаткову зброю, додаткові санкції проти Росії, тому що, на жаль, воно так працює. Тобто ми бачили, яка була реакція, да, світу до того, ну, на нашу ситуацію, скажімо так, на нашу боротьбу, до того, як світ дізнався про злочини в Бучі, і після того, це був доволі серйозний перелом і доволі серйозна зміна, так би мовити, активізація на багатьох напрямках. Тут потрібно робити те саме. Як би цинічно це не звучало. Що стосується інформування, да, і наших стратегічних комунікацій, вони мають бути спрямовані в тому числі на громадян іноземних держав. Ми маємо максимально демонструвати світу те, що в Росії немає, так би мовити, червоних ліній щодо, що стосується в плані там ведення війни і так далі, нагадувати світу, що собою є держава, і що співпрацювати з нею має бути репутаційно дуже важко. І говорити про симпатії до Росії має бути теж соромно в світі звичайним людям. Однозначно погоджуюся з вами і дякую, що ви знайшли час і можливість доєднатися до нашого ефіру. Сергій Жуков, експерт Центру стратегічних комунікацій та інформбезпеки, був з нами на прямому зв'язку. Доброго вечора, пане Тарасе, слава Україні! Доброго вечора, героям слава! З якими проблемами стикаються військові у спілкуванні з людьми, які жили під окупацією? І наскільки пропаганда на них впливає, тобто як вона впливає на їхній світогляд? Ну, я зразу хотів би зазначити, що ми менше спілкуємося, чим решта органів державної влади та навіть структур сил безпеки і оборони з тими людьми, які раніше жили на тимчасово окупованих територіях. Однак відповідь на ваше питання можна зробити більш таку, яка розкриває причинно-наслідкові зв'язки. По-перше, слід розуміти, під впливом якої пропаганди ці люди жили певний час. Хтось більше, хтось менше. Наш противник, коли здійснює свою агресію і захоплює там частину території, він завжди працює за однією схемою. Ну, в принципі, ця схема, вона властива, ну, напевно, для будь-якої держави вже, для 20-21 століття. По-перше, йде повне блокування інформаційного простору, будь-якого, крім, ну, в нашому випадку, крім російського. А далі всіх попереджають мешканців, які залишились на тимчасово окупованій території, що за розповсюдження, створення інформації, яка так чи інакше дискредитує Збройні сили Російської Федерації, російську владу, там встановлена і адміністративна, і кримінальна відповідальність. За цим слідкує ФСБ і Роскомнадзор, там у них є така федеральна служба, вона відстежує чітко всі команди, повідомлення в мережах. Ну, відповідно, все вона відстежити не може, однак той, хто попадає в поле її зору, той дійсно буде зазнавати переслідування, в тому числі кримінальне. І далі в кожному такому регіоні створюється достатня кількість інформаційних джерел саме для розповсюдження власної пропаганди. Це і телеграм-канали, це і електронні ЗМІ, тобто відповідні сайти. Якщо не можуть створити чогось свого, просто роблять ще одне зеркало з російських пропагандистських помийок, ну і таке інше. І потім йде цілодобове щодня, 7 днів на тиждень, 365 днів на рік, накачування цих людей російською пропагандою. Пропаганда ця має певні, її можна класифікувати. Тобто спочатку створюється пропаганда загрози для Російської Федерації, зокрема і для тих регіонів, які вже були захоплені російськими військами.
це загроза не тільки така глобальна, там, всемірна теорія заговору, а це загроза безпосередньо для життя людей, для об'єктів цивільної інфраструктури. Тобто все те, що попадає в ході бойових дій, відразу ж перекидується відповідальність на сили оборони України, і йде така досить проста теза, от бачите, там Україна вас вбиває. Так, далі це пропаганда... Так, продовжуєте, пане Тарасе. Я кажу, що, на жаль, ця пропаганда дуже активно працює, власне кажу, це цей наратив і активно поширюється. Так, звичайно. Що ми тут можемо зробити? Це одна з ознак воєнної пропаганди. Вони, з Першої світової війни все це працює. На когось менше, на когось більше, у кого розвинене критичне мислення, той, відповідно, все прекрасно розуміє, що було причиною і чому деякі удари можуть наноситись там, де мешкають російські військові, на об'єктах цивільної інфраструктури. А таке інше. Другий великий клас пропаганди – це пропаганда перемоги. Тобто вони цілодобово розповідають, що Україна ніяк не може перемогти в цій війні, що всі скорочують нам допомогу, що Росія може витримати скільки-скільки завгодно в цій війні, так чи інакше Україна програє. Тобто, відповідно, ці території назавжди залишаться в Російській Федерації. Ну, це російські пропагандисти, так кажуть, відповідно. Так, я розумію. Далі пропаганда... Так, продовжуйте. Так, далі пропаганда проблем в Україні. Великі борги, корупція, населення не сприймає мобілізацію, всі ці кампанії ухилянт. Воно все це дуже тісно переплітається з основними наративами російської пропаганди. І все це показується в тому числі на тимчасово окупованих територіях. Відсутність енергоносіїв, важка зима, недостатня кількість електрики, води, підвищення цін на продовольство, на паливно-мастильні матеріали і таке інше. Тобто це також відразу будь-які факти, вони показуються. Дякую вам, пане Тарасе, що... продовжуйте, будь ласка. Дивіться, пропаганда кращого життя в Російській Федерації навіть в умовах санкцій. А треба віддати належне, що вони на тимчасово окупованих територіях відразу вводять свої платіжні системи, підключають розрахунок відповідних магазинів в органах, створених органах місцевого самоврядування. І так чи інакше, хоча б на словах або для картинки, відновлюють систему охорони здоров'я і систему освіти. Тобто створюють таке відчуття державності вже в рамках нової держави. Оце все те, що дає певний ефект пропаганди на тимчасово окупованих територіях. Дякую вам, якщо пане час є можливість, що знайшли можливість роз'яснити вам нам в деталях, як працює пропаганда на окупованих територіях, і за те, що долучилися до нашого ефіру. Тарас Дзюба, головний спеціаліст управління стратегічних комунікацій апарату головнокомандувача Збройних сил України, полковник, був з нами на прямому зв'язку. Пане Тарасе, дякую вам, шановні гості, що в цих складних умовах і непередбачуваних обставинах ви з нами. Піднімали питання мови. Нейробіолог вважає, власне кажучи, що воно має суттєве значення. Зараз, під час повномасштабного вторгнення, питання мови якимись такими, знаєте, хвилями у нас відбувається. Тобто то воно актуальне дуже сильно, всі переходять на українську. Потім знов хтось робить вхит, якою мовою говорити не має значення, військові воюють з російською мовою. Що думаєте ви, наскільки після війни і ще зараз будуть качати питання мови? Дивіться, російська пропаганда, вона в дійсності більш багатогранна, і мова – це один з маркерів. Так? От я пам'ятаю історію, що мене особисто здивувало. Це от посадили СБУшники дівчину в Кіровограді, в Кропивницькому, за коригувальне це все, пожиттєво отримало. 21 рік. Тобто дівчина все життя мешкала в Україні, незалежній Україні, не було ніяких ностальгії там за Радянським Союзом, як багато там пенсіонерів підтримують, в тому числі Росію, україномовних теж, до речі, багато. Тут таке питання.
що може бути. Тому що Росія більш багатогранно працює. От там стосовно от пан Тарас, мій ТСК, говорив, як вони ефективно працюють на окупованих територіях. Тобто платіжна система, гроші заходять, тобі от зробили лікарню, от тобі зробили це, те велику державу і перекривають одразу ж інформаційний простір. І чим активно росіяни торгують? Вони торгують те, що за тебе подбає держава. Це ті патерналістські настрої, які в дійсності достатньо розповсюджені по всьому світу, і вони тут от грають. І в Росії особливо, вони грають, що за тебе потурбуються. Багатьом людям це подобається. Це стосується не тільки України. Ось. Стосовно мови в даному випадку, це один з аспектів, правда. Ну, для прикладу, от є таке там Придністров'я, наприклад, знаєте, в Молдові, там, наприклад, одна є офіційна мова українська. Ну, от виступає голова Придністров'я, я, до речі, не виключаю, що у нього є ще український паспорт, як у більшості там керівництва Придністров'я. От він виступає українською мовою, висловлюючи абсолютно російські наративи. Це як тоді це сприймати? Тому ми повинні розуміти, що вони опановують. Я от знову таки, я от українською мовою пропаганду якісно бачу в Фейсбуці, які розповідають про гарне життя в Росії, про погану Європу абсолютно вишуканою українською мовою. Без помилок. А ви, до речі, помітили, пане Тарасе, що зараз в Фейсбуці якраз оцей інструмент про погане життя в Україні розповідають в основному українською мовою. Але видно, що це як ну свідомо робиться інформаційний вкид. Свідомо, але це ми з вами, знаєте, розуміємо, що це свідомо. Ну, але так, з точки зору, от якщо абстрагуватися, ну достатньо там зазвичай, так що подивитися. Там абзац, три речення, одне там якусь там задає тезу, яку підтверджує, а потім підтвердження тези. Достатньо професійно воно робиться. І тому, от якраз коли у нас говорять, що тільки концентруватися треба на мовному питанні, ну росіяни говорять, ну добре, я тобі зроблю українською мовою, гарно тобі порядок денний. А те, що вони активно розкручують от те, що пан Тарас говорив, там питання ухилянства, от класичну формулу «воюючи тил», точніше, армія воює, тил гуляє. Це, вибачте, це ж Першої світової війни. Так Ленін розкладав, комуністична партія розкладала ще російську армію Російської імперії і багато чого іншого. Погані генерали, добрі солдати. Оце дуже грамотна вже робота. От я останнім часом вже бачу, вони досить грамотно це ну, вже роблять. Бусики ТЦК розповсюджуються. Так, це при тому, що тут от є прогалина з боку, в тому числі, ну, є ж тисячі людей, які зараз йдуть спокійно в ТЦК, мобілізуються, а вони викреслюють один випадок на 100. Гіперболізують його, і таке уявлення проєкція йде на все, що начебто це скрізь таке. А росіяни вже додають, що таке уявлення, що в дійсності всі, от всі, тобто все потікало, армія сипеться. Масла в вогонь. Ну, вони в цьому професіонали. Ну, тому я прихильник того, щоб забороняти TikTok, не будь-яких цих, знаєте, лібералізмів і всього. Закрили все. Не треба там з кимось там виходити, спілкуватися. Що ви хочете з китайцями? Вони скажуть тобі, це наш бізнес. Ну, твій бізнес там, до кінця війни закритий. Правильна там позиція, пане Руслане. Російськомовна пропаганда має широкий вплив. Як це зупинити? Я би сказав, що я абсолютно погоджуюсь, що росіяни навчились дуже гарно гратися з мовним питанням. От ми з 2014 року слідкуємо, моніторимо, щодня дивимося і російське телебачення, і соцмережі. І вони дійсно навчилися дуже гарно говорити українською мовою. І вони фактично для різних сегментів української аудиторії працюють і з різною мовою, і з різними меседжами. Ми бачили, як вони наробили дуже багато таких а-ля патріотичних акаунтів. І починаючи з 2014 року, вони критикували владу, що вона корумпована, вона недостатньо швидко йде в Європейський Союз, вони зрадники всі. Зараз продовжується те саме. От, з таких начебто патріотичних позицій вони критикують Зеленський, Єрмак, зрадники. От, електроенергія, да, вони всю електроенергію продають за кордон і спеціально відключають для того, щоб виправдати підвищення ціни. Насправді електроенергії багато. Тобто вони працюють ефективно, мудро, і вони маскуються під україномовних, під патріотичних.
під правий сектор вони маскувалися, зараз вони маскуються під ультранаціоналістів, які так само незадоволені там ще чим-небудь. Тобто небезпека чатує кругом. Тому, як в 2014-2015 році було правильне рішення обмежити російське телебачення, російські соцмережі, я тут теж абсолютно погоджуюсь, це превентивне рішення на час війни, тобто на час от хвороби, ми обмежуємо спілкування людей з найбільш небезпечними вірусами, які є, ну, в даному випадку, Телеграм, Тік-Ток. Абсолютно з вами погоджуюсь, тому що у час війни треба ухвалювати непопулярні і радикальні методи, але головне, щоб ці рішення працювали. Так, популярне, непопулярне, ми пояснимо, чому так сталося, люди зрозуміють. Маємо ще одну, панове, з вами анонсовану нами тему – це релігія і пропаганда. Замість християнських свят – комуністичні мученики, як-от Павлик Морозов. У Радянському Союзі прагнули не просто знищити церкву, а замінити ідеологією, яку можна використати. Та згодом пропаганда обрала інший шлях. А сучасна Росія під патронатом церкви розпочинає війни. Пропаганда використовує один з найнеефективніших інструментів впливу на свідомість та суспільство – релігію. Дюркгейм, це, мабуть, один з найвідоміших соціологів, він взагалі казав, що Бог – це метафора суспільства. І коли Бог тобі щось каже, ти не задаєш питання, чому це так робити. Ти приймаєш ці установи як, ну, без запитань. І відповідно, коли тобі суспільство каже, що треба це робити, ти робиш точно так само. Ти можеш бути якимось геніальним вченим в якійсь області фізики і вірити в те, що в Україні фашисти чи що ще. Тому що це... Вплив маси, да, я це правильно розумію? Це соціальна інформація, да, яка більш того ще яка і сакралізується, що суспільство вважає, що так треба. І ти, те саме, ти просто вимикаєш ту частину мозку, яка б могла задавати запитання. Пані Світлана, що робити з релігійними фанатиками? Хороше питання. А скажіть, про що перше подумали? Я думаю, що це не питання фанатизму. Відносини війни і церкви, вони складні. У Другій світовій... Давайте так, вибачте, московський патріархат – це фанатики. Ну, окей. Прихожани. Добре, хай буде... Я так конкретизую. Добре, хай буде так, фанатики. Але проблема не в тому, проблема їх підтримки війни не в фанатизмі, мені здається. У фашистській Німеччині майже всі церкви підтримали фашистську владу, окрім свідків Єгови. Окрім свідків, єдина церква, яка протестувала проти експансії військової Німеччини, були вони. І я коли про це дізналася, прочитала в книжці «Мобілізована нація», до речі, я пригадала, що з чого починалася російська консолідація російської диктатури з переслідування свідків Єгови. Розумієте? То я думаю, що оскільки релігія, в принципі, вона... В релігії живе, як на мене, дві ідеї. Перша ідея – це про всесильну владу, а друга ідея про Бога, про милосердя, про спасіння, про такі речі духовні. І я думаю, що ця схибленість чи фокусованість на владі з церквами не з однієї зробила і з паствою, не з однієї зробила таку погану історію, яка навертає людей, які, в принципі, вірують в найкраще в людині, да, мають вірити в найкраще людині через цю прихильність до абсолютної влади, навертаються на абсолютно темний бік, я не знаю, людства, виходять за межі людини. Ну, ви погоджуєтеся, що там немає Бога? Ну, патріарх Кирил про Христа не каже ніколи. Я скільки слухала його промови, спеціально фокусувала увагу на тому, коли він Христа пригадає. Ніколи. Він ніколи. Пригадує Путін, Росія, Захід, Великий, а Христа там немає. Да, то я помню. Пане Андрію, чи розуміють парафіяни московського патріархату, що коли попи освячують ракети, то там точно немає місця для Бога? Знаєте, от якщо говорити знову ж таки про ту тотальну пропаганду, російську систему пропаганди, то, власне, вже і не потрібно, щоб вони щось розуміли, взагалі задумувались про це. Так? Тобто потрібно, щоб вони це бачили
і розуміли один із стовпів воєнної пропаганди. Да? Ще там 20 років тому дослідники міжнародні виокремили такі 10 тез воєнної пропаганди, і одна з них говорить про те, що наша місія священна. Ну, в перекладі на цю російську мову, да, «С нами Бог». Тобто оцю тезу їм треба просувати. Не намагатися довести, знову ж таки, так, що от чому вони це роблять, яка сакральна мета в цьому всьому. Не потрібно нічого доводити. Пропаганда виключає необхідність щось доводити. Потрібно просто внести на рівні підсвідомості те, що вивчає пан наш герой сьогоднішній. Да? Тобто, і все. А розуміють вони, не розуміють. Вони приходять в церкву за певними сакральними якимись речами. Кращого інструменту для маніпуляцій людство не вигадало, аніж релігія. Так. Тому це важливо було сьогодні, знову ж таки, якби російські пропагандисти це не використовували, я би радив їх всіх звільнити і ізолювати. Це погані пропагандисти, значить. Тому вони це використовують. Пане Тарасе, все ж таки, що ефективніше, заборонити церкву чи використати її? Дивіться, по-перше, давайте по російській церкві. Російська церква московська церква з часів Петра І була частиною і залишається частиною державної машини, тому що Петро І тоді скасував патріархію, було створено синод, яким керував оберпрокурор. І до 17-го року це була частина державної машини. Потім більшовики скасували, потім Сталін відновив патріархію. Чому? Тому що треба було, зрозуміло одну річ, люди не хочуть воювати за комуністів. Здавалися мільйонними армії, чому перші оці атаки, чому там по мільйону здавалося люди, зрозуміло, що люди не хочуть воювати за комуністів. Тому згадали патріотизм. Вперше в Російській імперії, був запроваджений навіть орден, де було написано не російською мовою, і вгадайте, який орден? Орден Богдана Хмельницького. Там українською мовою було написано «Орден Богдана Хмельницького». Ну, там через м'який знак. І була відновлена якраз церква. Чому? Тому що коли йшли німці, вони відкривали там мечеті, відкривали церкви і так далі. Чому? Тому що большевицька влада була змушена, в тому числі, відкривати це. Але, звичайно, що це фактично була частина державної машини, такою вона і залишалася до нині. Знаєте, я пам'ятаю історію, як один з хороших русських, там про це в 14-му році, оце шок, розказував, який шок був в Москві, коли, пам'ятаєте, тікали з Майдану і Михайлівський собор. Так. Прийняли і не пустили, і ти не посміли зайти. Сказали, що в Росії це просто неможливо. Просто віддали, здали і все інше. Тому що там церква є частиною державної машини. Ефективна дуже, тому що росіяни, в тому числі через церкву, заходили. Вона не тільки як релігійний інструмент був, хто знає взагалі, як це стоїть. Вона в тому числі був як такий третейський суд. В 90-ті, в тому числі розрулювали конфлікти ледь на рівні там бандитів, бізнесменів і так далі. Так, це правда. Тому що це був такий неформальний інструмент впливу. Чи потрібно забороняти? Скоріш за все, так. Звичайно, що буде велика погана... Ви погоджуєтесь, що єдиний, що перебула, дієвий спосіб зараз вирішити питання з московським патріархатом, це його заборонити? Ні, та спочатку повинна бути все рівно там робота спецслужб, саджати все рівно треба. Тому що ми повинні розуміти, от питання, чи розуміють люди, дивіться, не всі люди в московському патріархаті є проросійськими. Це правда. Вони настільки глибоко зайшли. Не всі в дійсності священники є проросійськими. Кістяк якийсь там, яку росіяни ставили. Так, це правда. Реально мені розповідали нещодавно історію, що закрили храм в Київській області, московську вигнали там цього, в той храм ніхто не ходить. А вони взяли, побудували дві церкви поряд. Тобто ми повинні розуміти, наскільки складні це питання, релігійні в тому числі. Але, звичайно, що законодавчо воно повинно заборонити, тому що чи був шанс, наприклад, у очільників Московської церкви вийти хоча б з синоду
РПЦ, ну хоча б там або заснувати свою цю, був шанс, але вони цього не зробили. І це означає, що це є частиною державної машини. Ну, відверто, я пам'ятаю, теж в Одеській області СБУшники спіймали попа, який там коригувальником був. Так, таких ситуацій було десятки, якщо не сотні. Тут, дивіться. Тому, очевидно, ви праві, що мають працювати спецслужби. Спецслужби повинні працювати. Ну, якщо воно не працює, то воно... Знаєте, тут проблема в чому з релігійними питаннями? Що висока частка ймовірності, що вони можуть піти в підпільну церкву. Так воно теж може бути. Правда, так. Як, до речі, от за часів, наприклад, Радянського Союзу, була от велика громада, наприклад, баптистів і всі інші, вони просто в підпіллі були, їх неможливо було взяти. Ну, в Радянському Союзі з його рівнем спецслужб, кожен там КДБ і так далі. Ми повинні це пам'ятати. І далі, ми повинні ще розуміти одну просту річ, що, ну, точніше, дуже непросту річ, що Росія активно грає цим питанням на Заході. Наприклад, в Америці. Тому що перша поправка в Конституцію Сполучених Штатів Америки була про свободу релігії. Я закінчу. Так, будь ласка. Ми повинні розуміти, що просто так, без доведення того, що це є частиною там релігійної, там, в тому числі машини державної, от зв'язок прямої з державою в Сполучених Штатах Америки може по-іншому виглядати. Тому ми повинні це зважати на це. Але те, що церква повинна бути заборонена, тут, я думаю, без заперечень. Говорили, згадали ви про Росію, хотіла долучити, власне, до розмови пана Руслана. Яка роль релігійної пропаганди в російському суспільстві? Наскільки вона суттєва, порівняно навіть от з нашим суспільством? Ну, оскільки там фактично є одна конфесія православна, то і вона вважається такою державною релігією, то зрозуміло, що вона там є ключовою. І... Ключовим методом пропаганди? Як ви думаєте? Вона, скажімо так, це канал пропаганди, який розрахований на людей, які на релігійних, на віруючих людей. Для всіх там інших, і для тих, зокрема, і телебачення. Тобто головне для них – помістити повністю своє власне населення в таку інформаційну бульбашку і слідкувати за тим, щоб в цю бульбашку жодна інша інформація, крім тієї, яка вигідна Кремлю, просто не проникала, і все. І про заборону, не заборону, тут, це дуже чутливе питання. І давайте пригадаємо, що навіть спроби обмежити діяльність Російської Православної Церкви, до чого вони призвели? В тому, що в Конгресі це обговорювали, там є певна група людей, таких в лапках симпатиків України, і вони використали це для того, щоб ускладнити надання Україні допомоги. Тобто вони використали, знов-таки, це з метою пропаганди того, що в Україні переслідують за релігійним віруючих і різні релігії, а давайте, от ми не можемо так Україні надавати. І цю маячню, до речі, Ілон Маск теж повторював, що, а дивіться, от в Україні що там відбувається, у них там хулігани зріння рішають. Так, він підхватив, власне кажучи, та історію з... Росіяни ці гарно і грамотно теж грають. Вони, ну, Путін, от коли з Карлсоном, так, нам цим, він так якраз розігрував історію, що у нас, як і Дугін, до речі, вони постійно грають в консервативні цінності, тільки вони не розповідають американцям, що їхні консервативні цінності і те, що розуміють під консервативними цінностями, наприклад, Дугін і росіяни, абсолютно різні речі. Тому що все ж таки в американців це протестантське ядро, на якому розповсюджується. До речі, досить, знаєте, на початку, коли створювалося, ну, американці, взагалі протестанти ж їх створювали, вони, наприклад, до католіків досить насторожено ставились. Чому? Тому що католіки підпорядковуються кому? Папа Римському, а не державі, наприклад, Сполученим Штатам Америки. Тобто тут ми повинні теж зрозуміти ці речі. Тому тут, я ж говорю, досить тонкі речі і доходять до Ілона Маска, до всього іншого. Тут повинно бути пояснення. Але, знаєте, мене складається інколи враження, що, власне, того самого Ілона Маска інколи використовують в темну. В тому числі, зокрема, у питанні нашого релігійного аспекту. А це, пам'ятаєте, ми
про інстаблогерів говорили. А хто сказав, що Ілон Маск, ну, він може розбиратися в ракетах, а хто сказав, що він розбирається конкретно в цих питаннях? Тому чомусь ми думаємо, що люди, які заробили гроші, вони такі розумні, що багато чого знають. Знаються на релігійних особливостях України. Інстаблогер, тільки більшого масштабу. Панове, незважаючи на те, що невидима рука пропаганди намагалася сьогодні зірвати наш ефір, але ми його провели. І я вам дякую за цікаву дискусію, за ваші думки. І в першу чергу дякую за розуміння з форс-мажорними обставинами, в яких ми сьогодні працюємо, за те, що ви залишились і завершили цей ефір. І дякую, що сьогодні були з нами і поспілкувалися на таку важливу тему, як пропаганда під час війни. Руслан Дейничко, Дейниченко, вибачте, будь ласка, виконавчий директор проєкту StopFake. Дякую вам, пане Руслане. Світлана Чуніхіна, політичний психолог. Дякую, пані Світлана. Андрій Матвієв, шеф-редактор програми FactCheck, перевірено, інформаційний аналітик. Дякую, пане Андрію. Тарас Загородній, політтехнолог, керуючий партнер Національної антикризової групи, були сьогодні з нами в прямому ефірі. Дякуємо вам. Українці – нація розсудливих, та наш ворог вдається до найбруднішої брехні та маніпуляції. Перевіряйте інформацію, мисліть критично, читайте та дивіться перевірені джерела. Зокрема, і ТАК-ТВ. Людські дороги перетинаються в цій студії в цей непростий для України час. А кожне втрачене життя назавжди залишиться в наших серцях. Вічна пам'ять тим, хто дивиться на нас із неба. Слава тим, хто бореться за наше майбутнє. Дякую, що були сьогодні з нами. Бережіть себе, бережіть своїх рідних, і разом ми збережемо Україну. Слава Україні!